На Сардинію? Сідай. Я неспроста обрав цитату італійського філософа для інтро. Справа в тому, що саме ця подорож мені відкрила очі і довела, наскільки може відрізнятися погляд на одні й ті ж самі речі очима різних людей. Для одного це острів із пекла, а для іншого рай на землі. Я проїхав 2000 км за 11 днів, вдарив авто, отримав штраф, побував в 6 різних містах Сардинії та побачив найпопулярніші пляжі цього острова. Сподіваюсь, що ти, дорогий глядач, зробиш правильні висновки після перегляду цього відео. Починаємо. Сардинія входить в трійку регіонів по всій Європі, де проживає найбільша кількість людей, яким перевалило за 100 років. В чому ж секрет довголіття сардинійців? Давайте дізнаємося. Відправляємося на єдиний у Європі пляж, з якого не можна, увага, комуниздити пісок. Ми зараз дісталися пляжу, який називається Ла Пелоса. Я ніколи не був на Мальдівах, але мені здається, що вода там така сама. Ла Пелоса є унікальним пляжем, бо на ньому не можна лежати на своїх рушниках. На ньому є своя охорона, яка виганяє всіх, хто потрапив туди без резервації. З нього не можна забирати пісок і каміння. А ще ви маєте помити ноги у крані перед тим, як заходити на пляж. Якщо ви будете подорожувати на цей пляж, який називається Ла Пелоса, своїм автомобілем, як ми, і нічого не будете шукати в інтернеті на італійських сайтах, як ми, то ви, напевно, зробите таку саму помилку, як і ми. Щоб потрапити на пляж Ла Пелоса, треба в інтернеті зарезервувати місце. Працює цей пляж від 10 до 18. Вам смішно, але до 19-го року він був безкоштовним, поки на ньому не зафіксували 30 тисяч людей одночасно. Після цього сардинійська влада змусила всіх робити резервацію, платити 3,5 євро за вхід і заборонити вивозити пісок. Бо хтось до цього реально додумався. Вода просто неймовірно чиста, кристально чиста. Я ніколи не купався в такій воді. Цей пляж просто рай на землі, я не знаю. Що може бути краще під час відпустки? В цілому, всі емоції, які у мене виникли у воді, були без жодного перебільшення. На лазурному узбережжі Франції саме таких пляжів і бракує, щоб європейці забули про існування Таїландів, Філіппін і Індонезії. Щодо резервації, моя порада все ж її зробити і заплатити 3 євро, бо там можна отримати штраф, якщо ти туди заплив і вийшов на пісок без паперового паску на руці. Ну що, ми підійшли з вами до першої причини довголіття сардинійців. І це морський клімат. Зараз перенесу вас до міста, яке називається Лачері. Ми вирішили, що буде правильно пожити в маленькому містечку у горах, щоб відчути справжній вайб Калабрії. І ми тоді навіть не уявляли, наскільки це буде правильним рішенням. Справа в тому, що я ніколи не цікавився італійськими релігійними святами, тому не сподівався на сюрпризи. Думав, приїду собі, познімаю архітектуру, розкажу вам і поїду собі далі. Але в останній свій вечір на Сардинії я став свідком перевтілення цього маленького італійського села на шумний мегаполіс. Лачері мені дало усвідомити, що перше враження може бути кардинально неправильним. В цьому уютному, тихому місті проживає всього 1000 людей. Просто уявіть собі, що по Сардинії таких містечок розкидано сотні. Історія на кожному кроці. Атмосферу не передати. По всьому місту на стінах багато фрески, а судячи з цієї, містяни дуже пишалися своїми врожаями. Цікаво, що Google нічого не знає про Лачері. Можу вам тільки вказати дорогу і розказати, скільки тут жило людей у 2004 році. Ну і довести вас до місцевої піцерії та бару. Тому, якщо у вас виникало питання, чому я назвав відео «Незвідана Сардинія», маєте відповідь.
Лочері – це місто балконів. Як і у всіх південних італійських містах, тут люблять сидіти з регіональним вином і нікуди не поспішати. Тому коли у вас прийде усвідомлення того, що не італійці і іспанці ліниві, а саме ми неправильно відносимося до життя і часу, ви почнете розуміти життя, як і вони. Ніде мені так часто не посміхалися на камеру, як в Італії. І підтвердження цьому ви знайдете далі у відео. Життя тут відчувається якось інакше. І здається, що з часом проблеми великого міста просто не існують в таких місцях. А потім Лочері мені показало іншу сторону. Виявилося, що серпень для сардинійців є особливим. В ці дні вони організовують фестивалі на честь унікального свята, яке є тільки на острові Сардинії. Сардинійці вшановують Ностра Сіньора ді Бонара, або Святу Матір Божу попутних вітрів. Сардинійці називають Бонара Пресвятою Дівою Марією, як зірку моря та покровителькою вітрильників. Для інформації, вітрильник – це парусний човен. Це так по-італійськи мати своє особливе свято, ніби католицьке, а все ж своє. Мені в голову одразу лізе аналогія з давньоримським богом Нептуном або давньогрецьким Зевсом. Фестивалі розтягуються практично на 2 тижні, а це значить, що робота відходить на другий план. Влада Сардинії всіляко підтримує регіональних виробників вина, сирів і рукоділля. Тому на фестах ви зможете всього за декілька євро спробувати справжні сардинійські продукти. До речі, в ресторанах і барах є тільки регіональне вино. Коли я попросив в ресторані вино саме з Сардинії, мені сказали, що іншого в них і немає. Безумовно, в супермаркетах щось знайти можна, але Сардинія в цьому плані доволі особлива. Доречно буду сказати, що Сардинія – це автономний регіон Італії, в якому люди себе італійцями не вважають. Бюджетом влада Сардинії розпоряджається самостійно і перед Італією не звітує, і нікуди не поспішає. Це перше місце, де на трасі між великими населеними пунктами з ідеальною дорогою по 2 полоси в обидві сторони більшість часу ви будете мати обмеження у 50 км на годину. На острові досі знають каталонський, бо до 18 століття острів знаходився під короною Іспанії. Тому, якщо відкрити карту Сардинії, на півночі острова ви не знайдете жодного міста з італійською назвою. Наприклад, Кастельсардо, Порто Торрес, Санта Тереза Галура тощо. В Кастельсардо я вас заберу з собою трохи пізніше. З першої миті я зрозумів, що люди тут незвичайні. До дружини двічі підходили жінки і робили компліменти. Просто так, без причини. Мольто белла, навіть запам'ятав. Але бляха, моїй дружині робили компліменти незнайомі сардинійки. Велике їм дякую, що нагадали мені, яка у мене дружина-красуня. Сподіваюся, що ви відчули вайб через відео, тому що, без перебільшення, цей день був самим позитивним за всі 11 днів на Сардинії. Ну а друга причина, по якій сардинійці так довго живуть, це неспішний ритм життя. А зараз ми з вами опинимося на другому по популярності пляжі Сардинії. Але спочатку ось вам інфо для осмислення. Що важливо розуміти, що відпочинок на Сардинії не буде такий самий, як, наприклад, в Турції або Греції. Це взагалі не про пасивний відпочинок. Тут треба буде їздити на класні пляжі, це напевно. Тому якщо ваша ціль поніжитись, просто повалятися, то Сардинія – це не ваш варіант.
у вас є два варіанти, як потрапити на Кала Луна. Перший варіант – це пішки, приблизно 3 години. Або такою лодкою. Один білет коштує 30 євро. Не хочу зараз псувати вайб цього пляжу і розповідати, що там дійсно багато людей. Щодо класного місця з гротами треба пройти 10 хвилин по воді. Ну слухайте, таких місць одиниці в світі. Тому всі ці мінуси просто зникають, коли ти вже там. Кала Луна – унікальний пляж тим, що багато людей, які люблять хайкінг, залишають свій автомобіль далеко на паркінгу і всією сім'єю приблизно 3 години йдуть пішки по гірській місцевості. Ми особисто бачили декілька сімей з маленькими дітьми, одні взагалі були з немовлям, які спускалися і перейшли на пляж в спеціальній екіпіровці. Тому якщо ви ледачі, маєте катер за 30 євро з Кала Ганноне. Скажу по секрету, я теж думав піти пішки. Уявляю, скільки б я зробив унікальних кадрів дронем. Але дружина дала мені ясно зрозуміти, що я не правий. І нагадала, що я навіть під час пробіжки у парку примудрився порвати зв'язки на гомілкостопі. Тому треба бути реалістом. Anyway, місце неймовірне. Якщо любите тінь, можете тусити у гротах. Хочете згоріти за 15 хвилин, будь ласка, є чистий пісочок. На пляжі є навіть бар, де можна і поїсти купити, і алкоголь у наявності. Але не забувайте, алкоголь – це зло. Тому Кала Луна – це 10 з 10. Рекомендую. Що я думаю про цей пляж? Я вже політав дроном і скажу, що з повітря він, звісно ж, виглядає значно крутіше, ніж з цього місця, де зараз записується відос. Але, знову-таки, вода супер чиста, кристально чиста, я б сказав. І зараз я вам покажу, як ця вода виглядає під водою. Я б сказав, що саме так виглядає ідеальний відпочинок в Італії. Після історичної довідки ви побачите кадри, якими я дуже пишаюсь. Прочитав інформацію таку, не знаю, чи це правда чи ні, але наразі багатих і заможних сардинійок більше, ніж багатих сардинців, тобто хлопців. Чому? Раніше, коли не було фемінізму, коли батьки віддавали найкращі землі у спадок хлопцям, а що таке найкращі землі раніше? Це ті землі, на яких можна було вигулювати худобу, тобто всередині Сардинії. От хлопці отримували цю землю. І вона зараз нічого не коштує. Ми проїжджали багато таких земель, там просто пустота. А дівчини отримували у спадок землі при морі, там, де гори. І зараз ми прекрасно розуміємо, що ця земля коштує багато через туризм у Сардинії. Ось такі справи. Заради цього одного кадру я проїхав 1,5 години, а потім довелося пролетіти практично 7 кілометрів дроном до місця зйомки. Сподіваюся, що ви теж помітите схожість зі стегозавром. Ми випадково потрапили в містечко, назву якого я напишу внизу. Воно мені дуже нагадує Каліфорнію, тому що тут багато пальм, дуже дорога нерухомість і якісь супер-преміум кари. Його на Google Maps практично немає, і інформації про нього теж немає. Ми проїхалися і все це відзняли з автомобілю, я вам це покажу, як воно виглядає. Тому якщо у вас є гроші, можете приїжджати сюди на люксовий відпочинок. Там є гольф, там є басейни, там є теніс, все є. Приїжджайте, пробуйте. Дивно, але це фактично закритий резорт-комплекс, в якому нічого, окрім віл, немає. Тут вас точно ніхто не дістане, бо в нас навіть інтернет там пропав. Мало хто розуміє, але Сардинія – це не просто рівнинний острів з пляжами. Коли я готувався до цієї подорожі, я багато гуглив.
Сардинія і Корсика мільйони років тому були частиною Євразії. Тому після природної трансформації в острова як Корсика, так і Сардинія отримали частину Альп. Так, ті самі європейські Альпи. Тому вся Сардинія у горах. 1,5 години серпантину і ось такі краєвиди. Ну і скажіть мені, будь ласка, як я міг не скористатися моментом, щоб поїхати по серпантинам і познімати для вас контент? Найвища точка Сардинії – це гора Ла Мармора. Її висота 1834 метри. По відчуттям, ми знаходились приблизно на відстані 1500 метрів над рівнем моря. Складно собі уявити, але у січні і лютому тут доволі часто випадають снігопади. Так, я звісно ж усвідомлюю, що в горах завжди сніг, але на Сардинії якийсь дисонанс. Взагалі Сардинія через те, що знаходиться фактично посередині моря, має ваду – це вітри. Наприклад, на висоті бувають пориви до 100 км на годину. Тому автомобіль доволі часто трусило, поки ми їхали по цим дорогам. Вчора у нас був такий собі крутий день, отримали комбо. По-перше, вдарили автомобіль вперше взагалі за цілий час, що ми їздимо по Італії і Франції. І ще й отримали штраф. Не заплатили за паркінг, бо просто не бачили там автомат. Але що маємо? Автомобіль ударений та ще й штраф. Ось так виглядає автомобіль. Нічого страшного, в принципі, немає, просто ворота не захотіли мене впускати в себе. Так, жарт жартом. Але це буде вам, звісно ж, лайфхак завжди брати фул страховку, тому що який сенс перейматися за не свій автомобіль ще й в відпустці. Увечері ми сходили до ресторану в місті, яке має зовсім не італійську назву – Арбатекс. І вдома вже довелось трохи попрацювати. До речі, можливо, вам це буде важливо знати. Я люблю фреш з апельсинів зранку і темний бакарді ввечері. Але ось на Сардинії, мабуть, так не люблять. За 11 днів я так і не знайшов в супермаркетах ні соку, ні рому. Але, звісно ж, є заміна у вигляді сахарної бомби в тетрапаках і костариканський шмурдяк з дивною назвою. Ми підійшли до третьої причини довголіття сардинійців. І це Відсутність стресу. зараз вам розкажу про прекрасний, але зовсім непопулярний пляж. Поки що ми чапуємо на наш наступний пляж, зроблю вам таку інформаційну довідку. Цілий острів має тільки 4 великих міста. Перше – це Калярі, це столиця, вона має 150 тисяч населення. Другий – це Сасарі, 125 тисяч населення. І Альгеро, і Ольбія. Разом в них мешкають десь, не знаю, може 90 тисяч населення. І більшість людей розкидано взагалі по острову. Тут дуже, просто, я не знаю, може тисячі невеликих містечок, де мешкають по одної, по 5, по 4 тисячі населення. В це місце ми потрапили доволі випадково, бо їхати копатися далеко було ліньки, тому просто поїхали прямо до моря по навігатору. І фактично наткнулися ось на такий прекрасний пляж. Ла-Полоса я вже порівнював з Мальдивами, цей порівняю з іншим преміальним місцем. Ми взагалі нічого не чекали від цього пляжу, а він виявився просто як на Сейшелах. Ті, хто побував на Сейшелах, мабуть, зараз скажуть, які Сейшели? Ти що, порівнюєш Індійський океан з морським болотом? Ну, якщо є щасливчики, які побували і там, напишіть в коментарях, помиляюсь я чи ні. Але взагалі цей пляж доводить, що інколи в місцях, які не є такими популярними, може бути не те, що не гірше, а навіть краще. Мене, наприклад, не покидала думка, що вода тут взагалі не відрізняється від суперпопулярної Кала Луна. Але пляж комфортніше, менше людей і доїхати до нього можна авто, а не катером. До речі, тут я вперше побачив пісок, який блищить під водою. Можливо, через це туристи його і намагалися вивезти. Але я, мабуть, ніколи не відповім собі на питання, навіщо він їм вдома.
Вода знову-таки кристально чиста, дуже тепла. Дістатися до цього пляжу можна за 10 хвилин від міста Лоцері. Паркінг знаходиться просто прямісінько при самому березі. Тому я вважаю, що цей пляж кандидат на кращий пляж взагалі, на якому ми були на Сардинії. А ось доказ того, що плавати тут навіть цікавіше. Наступний наш поінт відзняти зсередині мені не вдалося, про що я буду жалкувати, поки знову туди не потраплю. Але ви все одно не залишитеся без естетичних і ексклюзивних кадрів з повітря. Перед вами раніше не показане на Ютубі місто Кастельсардо. Це унікальний поінт. Місто отримало свій початок ще у 1102 році, коли впливова родина Дорія з Генуї з ціллю свого захисту відстроїла замок. Через те, що основною діяльністю сім'ї була торгівля, навколо їх замку поселилися люди і таким чином згодом перетворили його на ціле місто. Після того, як я прочитав історію цього міста на одному з італійських сайтів, мені здалося, що частину сценарію відомого серіалу «Ігри престолів» писали саме з історії Кастельсардо. Місто і замок переходили від одної династії до іншої, і кожного разу воно розквітало і розросталося. Найвідомішою династією, яка володіла Кастельсардо, була сім'я Арагон. На міському гербі до цього моменту залишилися кольори династії. Взагалі, одною з основних причин заснування міста саме в цій місцевості була можливість бачити Корсику. Таким чином, містяни заздалегідь знали про можливий напад з моря. З іншої сторони, як на долоні вся північ Сардинії. Кастельсардо має повний спектр туристичних забав: замки, костьоли, пляжі, археологічні знахідки і навіть термальні води. А тепер відправляємося на західну частину Сардинії. Не можу сказати, що дороги по острову неймовірно красиві, але і звичайними їх точно не назвати. Можу навіть привести в приклад американську Аризону, бо саме так її показують у фільмах. Я поки що в Америці не був, але в планах перевірити власноруч. І це порівняння. В дорозі ми постійно зустрічали сардинійську фауну у вигляді осликів, корів і овець. Одного разу вирішили зупинитися, щоб поспілкуватися і дізнатися, чи не ображають їх на Сардинії. Який красний. Який красний. А тебе можна погладити? Іди сюди. Ні? Ось таке милашество. Таке перший раз бачу в Італії. Після 2 годин дороги ми у черговому місці призначення. На перший погляд, це звичайне італійське південне місто. Невеликий порт, типові будинки. Але з повітря воно виглядає зовсім інакше. Боса внесена в офіційний список i Borghi più belli d'Italia, тобто до найкрасивіших сел Італії. Точної дати заснування Боси немає, а перші спогади про місто починаються з 13 століття. У італійців є крилата приказка, якою можна зрозуміти їх світогляд. Вони кажуть: роби так, як роблять люди в Боса. Якщо йде дощ, нехай собі йде. Тобто, якщо щось сталося, значить так і треба. Саме в Боса ми з'їли найкращу пасту з морепродуктів в своєму житті. Аль Галеоне заслуговує на найвищу оцінку. До речі, 4-ю причиною довголіття сардинійців є Кухня Сардинії. До речі, я зараз усвідомив, що ми з вами не знайомі. Давайте познайомимося. Мене звати Андрій, за освітою я юрист, але вже доволі довго займаюся відео професійно. До речі, ось сидить дружина, яка закінчує проект, який ми не встигли закінчити
до відпустки. Якщо про Кастресардо і боса хоча б якась інформація є в інтернеті, то про Сорсо просто нічого. Зеро. Але не розказати про нього я не можу, бо саме сюди ми приїхали прямісінько з аеропорта. В Сорсо ми жили 5 днів, тому встигнули почути вайб міста. Сорсо знаходиться в 7 хвилинах від моря, тому я думав, що саме туди ми будемо їздити купатися, але у підсумку ми жодного разу туди так і не потрапили. Anyway, в Сорсо ви знайдете все, що потрібно для комфортного відпочинку. 3 великих супермаркети, величезна кількість ресторанів, кав'ярень і барів. В 10 хвилинах знаходиться друге по розміру місто острова, яке називається Сасарі. Як на мене, це дуже круто, що навіть в такому маленькому містечку роблять такі великі проєкти. Тобто це значить, що їм взагалі, тобто італійцям взагалі, неважливо наскільки велике місто, щоб в нього можна було інвестувати. Це доволі приємно для кожного, хто є італійцем. Дідусі були не зовсім задоволені моїми татухами на ногах, але все одно були дуже привітні. Італійською я, на жаль, не знаю, але сподіваюся, що там не було щось непристойне, як в Орел і Решка, коли Івлеєву назвали Ну, коротше, ви зрозуміли. Як виявилося, той італієць знав те, чого ми ще не усвідомлювали. Я завжди трохи заряджаюся життєвою енергією після прогулянок з камерою в Італії, бо усвідомлюю, що в таких містах життя має взагалі інший ритм і сенс. Дідусі і бабусі, які під час сієсти п'ють каву і читають газету, для мене, для українця, який все дитинство провів у селі, це якась аномалія. Наші рідні бабусі і дідусі ведуть взагалі інший образ життя. І, чесно кажучи, з часом мені стає дуже боляче, що мої так ніколи цього і не відчули. Подорожі вам дають можливість усвідомити, що люди можуть і мають жити інакше. Тому що життя одне і смачна кава в італійському містечку з газетою, якщо ти пенсіонер, це нормально, а не навпаки. Знаєте, про що подумав? Що мені дуже шкода, що про це місце взагалі нічого не відомо в інтернеті. Інформації практично немає. Але ми сюди приїхали на 4 дні і не чули тут жодної мови взагалі, окрім італійської. Тобто мені здавалося, що ми тут єдині не те, що українці, єдині взагалі люди з іншої країни, ніж Італія. Тому якщо ви хочете відпочити від зовнішнього шуму і насолодитися прекрасним, атмосферним, сонячним, маленьким містом Італії, я думаю, що вам треба приїхати саме сюди. На жаль, але з другого по розміру міста Сардинії у нас є кадри тільки з авто, тому що ми вирішили одразу поїхати у центр і наткнулися на таку картину. Що ж, ми приїхали в Сасарі для того, щоб погуляти по старому місту, піти у піцерію та зустріти тут вечір. Але, як здалося, нас споткала тут справжня південна Італія, яка не зовсім безпечна для звиклого туриста. Побачимо, що для нас приготувала столиця Сардинії – Калярі, бо Сасарі мене налякав. А поки що наступна причина довголіття сардинійців. Фізична активність. Це наш 10-й день. На вулиці 35 градусів жари, а ми їдемо в Калярі, щоб показати його вам. Калярі бере свій початок у 8 столітті до нашої ери. Перша історична назва міста, яке було колонією фінікійців – Караліс. Калярі є столицею Сардинії і є найбільшим містом взагалі цілого острову. Тут мешкає приблизно 150 тисяч людей і знаходиться це місто в прекрасному заливі ангелів. Я зараз трохи заздрю людям, які вперше почують історію цього міста. Буду відвертим. Поки що це найцікавіша інформація, яку я дізнався про місто, в якому побував. Знаєте, скільки держав і народів у крові сардинійців? Загинайте пальці. Фінікія, Карфаген, Римська імперія, Іспанська корона, Франція, Велика Британія,
Нідерланди і Австрійська імперія. Читаючи історію Калярі, черговий раз зрозумів, що світ не вміє жити без війни. Постійні перевороти, революції і бомбардування міняли державність міста. Доволі цікавий факт. В Калярі проживає приблизно 1000 українців офіційно. Скільки нелегально – невідомо. Карфагенська республіка втратила Калярі у далекому 238 році до нашої ери. І з моменту, як Римська імперія заволоділа містом, до 20 століття Калярі постійно перебував у стресі. А все чому? Тому що розташований острів між Європою і Африкою, а сам Калярі був останньою точкою перед відправкою судів в Африку. Тобто, хто контролював місто, той контролював всі торгові шляхи. З 11 століття почався вплив іспанської корони. Пам'ятаєте сім'ю Арагон, про яку я розповідав у Кастрисардо? Її нащадки заснували королівство Іспанії. У 18 столітті почалася каша. Воювали за іспанську корону всі – і Франція, і Баварія, і Велика Британія, і Нідерланди. Тому Калярі цілий час змінював флаг над баштою. В новітній історії під час Другої світової війни Калярі постійно піддавався бомбардуванням. В 1943 році багато мешканців переїхали в маленькі міста у горах, які до цього моменту продовжують існувати. Сардинії допомогло те, що німці вирішили накопичувати свої війська на континентальній частині Італії, тому більшість Вермахта виїхала на континент. Цим скористалася Америка, яка зайняла столицю Сардинії. Для звичайних людей Сардинія розглядається як прекрасний острів для туризму. А ось для світу Сардинія – це важливий стратегічний поінт. На острові розташована військова база НАТО. Саме тому на Google Maps на заході сіра зона. Потрапити туди неможливо. Активність винищувачів у повітрі у тому регіоні вже давно нікого не дивує. Ви запитаєте мене, навіщо стільки історій? Розповідай про місто. Чесно кажучи, у мене не було вау-ефекту від Калярі. Може, тому що я часто буваю в Італії, а може, тому що через те, що місто зазнавало бомбардувань у Другу світову війну, в ньому, окрім старого міста у центрі, дивитися нічого. Щось мені підказує, що це найвідоміше місце в Калярі. Так, і я не помилився. У мене склалося враження, що якщо Калярі перенести у континентальну Італію, то воно б навіть у першу 20-ку красивих місць не потрапило. А ось історія столиці Сардинії для мене була дуже цікавою. На головній площі багато ресторанів, в одному з яких ми спробували традиційну пасту. Але вона була навіть і близько не такою смачною, як у боса. В місті є порт, в який доволі часто запливають дорогі яхти. Не так часто, як в Ніццу, але все ж. Що ж, можна одразу сказати, що місто дупи не урива. Доволі брудне і звичайне південне італійське місто. Якоїсь ізюминки я тут не знайшов. Тому 3 з 5. Сьогодні вирішили поїхати до міста, яке називається Вілла Сіміо. Знаходиться воно на самому півдні Сардинії. Ми вичитали, що це доволі преміум місце. Тут дуже багато дорогих готелів, тому давайте перевіримо, чи це правда, чи ні. Треба сказати, що паркінги на острові недорогі. За 3 години ви заплатите всього 1,5 євро. Що по Вілла Сіміосу? Чи були ви колись у Коблово? Може, у залізний порт хоча б раз заїжджали відпочити? Окей, значить беремо умовний залізний порт, транспортуємо його на Сардинію, видаляємо з нього всі нічні клуби, всі до одного. Додаємо туди декілька дорогих готелів і вуаля, Вілла Сіміос. Тільки треба ще не забути море віддалити кілометри на 2. Чесно кажучи, у мене вперше так, що я потрапив у місто і не розумів, навіщо я сюди приїхав. Безумовно, якщо ви сюди приїдете заради моря, до якого ще пішки чапати хвилин 20, ну тоді ще окей. Але все ж головна причина, чому ми з дружиною витратили півдня на це місце – красивий пляж, на якому є фламінго. Тому я собі думав, ну ок, зараз все одно познімаю фламінго і пляж, і буде все не так прикро. Тому я запасся терпінням. Ну, чесно кажучи, зробили ми помилку, що сюди приїхали, тому що це просто був витрачений час наш. Я не буду вам радити сюди приїжджати, тут пусто. Сподіваючись спасти день, ми поїхали на пляж біля міста. Бачите, там десятки фламінго? А вони там мали бути. Інтернет в черговий раз сьогодні на пиздюньку.
Після Вілла Сіміуса ми поїхали на пляж, який вважається тут доволі популярним, тому що практично всі з Кальярі їздять саме сюди. І я вам скажу так, що після тих пляжів, на яких я вже побував на Калабрії, це я оцінюю як на звичайний. 3 з 5 максимум. Тому, в принципі, я жалкую, що поїхав і витратив час на цей пляж. Ось і підійшли ми до останньої причини довголіття сардинійців. Сім'я завжди на першому місці. В фіналі хотів би сказати, що якщо ваша ціль приїхати на найкращий пляжний відпочинок Європи, Сардинія саме для вас. Але для мене Апулія завжди буде на першому місці, тому що там можна відчути не тільки пляжний відпочинок, а ще й побачити прекрасні міста і прекрасну архітектуру Італії. Тому для мене буде Апулія, потім буде Сардинія, Калабрія і Амальфітанське узбережжя. Дякую за перегляд. Подорожуйте, воно того варте.